Українці з любов'ю називають своїх захисників котиками. Але ж насправді котики ЗСУ – справжні леви. Ми вдячні нашим відважним воїнам за кожний ранок, який проводимо разом з вами. І, звичайно, підтримуємо ЗСУ хто як може. Не забувайте про посильні донати на Збройні сили. Тил тримай фронт. А наш наступний сюжет саме про українських левів. Точніше, африканських левів, хоча тепер можна їх назвати американськими. Так, зачекай, щось ти нас всіх заплутала. Отже, давайте подивимось сюжет і розберемося, що там за леви. Майже 10 тисяч кілометрів подолали леви з українського зоопарку. Рятуючи звірів від військових дій, зоозахисники перевезли їх з Одеси аж до американського Колорадо. Евакуація була непростою. До неї долучилися декілька впливових міжнародних організацій ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Міжнародні рятувальні операції тварин – це завжди дуже складно. Потрібно брати до уваги рішення іноземних урядів, терміни видачі дозволів, а ще зважати на той факт, що тварини перебувають у зоні бойових дій. Тому ми вдячні, що змогли вивести всіх левів та врятувати їх. Відтепер ці тварини будуть жити у великому природньому середовищі. Спочатку спеціальний конвой перевіз зграю з 11 левів до Румунії у Трансильванський зоопарк. Там тварини жили місяць, очікуючи на свій спецрейс до Сполучених Штатів. Далі два хижаки з українського прайду полетіли до нової домівки у Південну Африку, а семеро дорослих тварин та ще двоє левенят оселилися у штаті Колорадо в заповіднику «Прихисток для диких тварин». Він розташований на території понад 40 тисяч квадратних кілометрів. Це закритий некомерційний об'єкт. Відвідувачів сюди не пускають. Тут проживають понад 600 врятованих тварин – від ведмедів до екзотичних порід кішок. Українські леви все ще адаптуються після тривалої подорожі. Звикають до нового клімату, чужої мови, якою до них звертаються ветеринари, та до інших умов. Адже в Одеському зоопарку тварини жили у невеликих вольєрах. Тепер у їхньому розпорядженні територія площею 32 гектари.